Ви дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах. Меморіальну дошку військовому Василю Гевці відкрили сьогодні в Чанадіївській загальноосвітній школі. Зробили це спеціально до Дня Збройних Сил України, який щороку відзначають 6 грудня. Василь Гевці, житель Чанадіївської громади, на захист України став у жовтні 2022 року. Боронив батьківщину від російських окупантів. Загинув цьогоріч 23 червня. 6 грудня. У цей день за новоліанським календарем відзначають День Святого Миколая. Саме це свято – улюблене Мирослава Романова. Хлопчик – вимушений переселенець Харківської області. На Закарпатті разом з мамою приїхали у березні минулого року через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Напередодні свята хлопчик написав лист до Миколая та відніс його в резиденцію Мукачівський замок Паланок. Близько 400 дітей військовослужбовців відвідали захід, який провели до Дня Святого Миколая та Дня Збройних Сил України в Ужгороді. Його організували представники громадської організації «Волонтери Закарпаття» в обласному Муздрамтеатрі. Вогні ялинки запалили о 17-й годині в Ужгороді на площі Шандора Петефі. Туди прийшли жителі та гості міста. На війні загинув житель села Верхній Бистрій Хуського району Богдан Гостів. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив голова міжгірської громади Василь Щур. Чоловік написав, що Богдану було 24 роки. Він служив гранатометником у гірсько-штурмовому взводі. Окрім Богдана, Україну від російських окупантів захищають його батько та брат. Богдан Гостів загинув під час мінометного обстрілу поблизу села Новоданилівка Запорізької області. У нього залишилися батьки, сестра та брат. Вічна пам'ять і слава герою. Пам'ятну стелу за проєктом «Герої не вмирають» цифровий меморіал, присвячено землякам, які загинули під час російсько-української війни, відкрили сьогодні у місті Хуст. Про це повідомили на сторінці Хуського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Фейсбук. На відкриття прийшли родичі загиблих захисників, жителі міста, військові та представники духовенства. Присутні вшанували хвилиною мовчання померлих військових. Далі священники освятили меморіал. Державний гімн України. Саме з нього розпочалося відкриття меморіальної дошки військовому Василю Гевці в селищі Чанадіїво. Плиту встановили в місцевій школі, де навчався захисник. Сюди прийшли рідні, військові, побратими, школярі та представники влади. Він був хорошою людиною, хорошим другом, хорошим сослуживцем. Все підтримував, все прикривав, морально, фізично, все таке. Ми знайомі вже з дитинства. Василь навчався в цій школі з першого класу, він закінчував цю школу, і у нас вже це четвертий воїн-герой, який загинув на цій клятій війні, який навчався в даному навчальному закладі. Тому було вирішено всіх героїв вшановувати і зробити ці пам'ятні дошки в навчальних закладах. Це виготовила військова частина, де він Василь служив. Вони запропонували, що вони хочуть самі це зробити, цю дошку, і привезти, щоб вшанувати пам'ять Василя. Василь Гевці жив у Чанадіївській громаді. Тут і працював. На захист України став у жовтні 2022 року. Батьківщину боронив на Донецькому напрямку, розповіла дружина Яна Гудачок. Він ходив до військомату, просився, так як по стану здоров'я він не міг іти служити. Він ходив, оббивав пороги, просився, і все-таки його взяли. Він був дуже цьому радий. Я його питала, як тобі служба, тобі подобається. Я він дуже радий цьому. Він працював на СТО, на шиномонтажі. Потім хотів сісти на фуру, їздити за кордон, але не вийшло в нього. Дома виготовляв дерев'яні качелі, гойдалки, бісідки для дітей, щоб дітям було. Ще мріяв збудувати дитині маленький такий будиночок, щоб на вулиці, але не встиг. Василь Гевці захищав Україну у складі 711-го полку Державної спеціальної служби транспорту. Загинув 23 червня цього року під час виконання бойового завдання. Це сталося поблизу села Іванівське Бахмутського району Донецької області. Спочатку починав як звичайний солдат, кулеметник на мостах охорони, а влітку пішов штурмовий підрозділ, які виконують завдання на сході нашої країни. І, на жаль, 23 червня це сталося. Їх підрозділ потрапив під щільний мінометний обстріл. Його побратим був поранений, і Василь надав йому першу домедичну допомогу. Допоміг його евакуювати з місця поранення, але
буквально там через, здається, якщо я правильно пам'ятаю, годину чи дві, артснаряд ворожий потрапив в бліндаж, де вони ховалися, і Василя не стало. Меморіальну дошку військовому Василю Геоці виготовили та встановили за рахунок 711-го полку Державної спеціальної служби транспорту. А це завдяки відділу нашому цивільно-військового співробітництва, який якраз опікується всіма пораненими, погиблими, загиблими нашими героями, військовими. Вони зробили дошки для всіх наших загиблих побратимів. Зараз їх встановлюють на школах. Руслана Гостюк, Андрій Гісим, Суспільне новини. Я Мирослав Романов, я народився у Харкові, мені 8 років, та не знайшли інших місць, щоб спрятатися від бабахів. Я знаю, що він дуже любить радіти, дуже любить свята, але зараз буває такого, що не дуже йому хочеться пам'ятати традиції, такі теплі, загалом українські традиції, зараз хочу там їх відновлювати в своїй сім'ї, бо вони затерялися. Моє любиме свято – це День Святого Миколая і весілля дітям, і все. Такий цілий процес. Спам'ятовуєш свої бажання і сумісні його, цінні якісь там, так про іграшки, про те, що хотілося би разом в сім'ю передати цей лист, очікувати, дуже класно, це дуже, дуже наразі гріє. Саме в цей час ще більше важливо це диво, це свято. Тим паче багато дітей є такі, які з інших регіонів, де не всі навіть знайомі з Святим Миколаєм. Добрий день, Святий Миколай, у мене є для вас письмо. Я хотів, щоб у миру був спокій. Подарунки вони просять, і в той же час ти бачиш, що у них є найзаповітніша мрія. Святий Миколай, я хочу радісним друзям, дуже прошу повернути мир в Україні, здоров'я мамі і повернення додому у Харків. Насправді чудеса існують. Я вірю, що твої бажання збудуться. Серед відвідувачів з різних куточків України, це і Харків, це і Дніпро, це і Київ, звичайно, самі закарпатці. Внутрішньо переміщені особи зараз багато, хто, на жаль, вони знаходяться тут у зв'язку з війною, і вони, батьки, йдуть з дітками трошки десь розвіятися, відпочити, і тому вони йдуть до нас. Фоє Закарпатського облмуздрамтеатру в Ужгороді. Для дітей військових святкову програму проводять аніматори. Це маячня. Я в казки не вірю. В таке вірять тільки малятка. Вензний, а я вірю. А ви вірите? Дітки, ви вірите? Аніматорка малює аквагрим 10-річному Мирону Іваню. Волонтери Закарпаття, які допомагають Святому Миколаю. Я дуже щасливий, що я прийшов на це свято, тому що я можу побачити Святого Миколая. Мирон розповів, на захід прийшов з сестрою та мамою військовослужбовицею. Я помічник військового капелана 711-го полку. Надзвичайно приємно, що сьогодні, в ці важкі часи, наші волонтери з Закарпаття змогли організувати таке чудове свято для наших діток. Вони зробили те диво, яке робив колись Святий Миколай. Ми всі сьогодні його молимо і просимо, щоб він зробив надзвичайно велике диво для всіх нас. Вимоли у Бога перемогу нашій державі. Допоміг нашим воїнам успішно подолати ворога і подарував нам таку велику радість, радість перемоги. Організували свято для дітей військових, волонтери громадської організації, волонтери Закарпаття. Приурочили захід до Дня Святого Миколая та до Дня Збройних Сил України. Зробили це в облмуздрамтеатрі. Прохання волонтерів з благодійного фонду «Волонтери Закарпаття», вони попросили на День Збройних Сил України, а також День Святого Миколая провести у нас в театрі акцію для дітей військовослужбовців. Я не міг не погодитись, тому що я сам військовослужбовець. Ми організували новорічний ранок і показали
зараз будемо показувати прем'єру нашої казки «Гном Джером» для дітей військовослужбовців. І, звичайно, їх вітав в нашому фоє новорічному Миколай. Наш Миколай роздавав їм подаруночки, слухав їхні віршики, побажання. Ну і, звичайно, в більшості дітей одне бажання – це перемога. Сьогодні ми організовували свято для діток родин до Дня Збройних Сил України і до Дня Миколая. Два чудових свята, які співпали в один день, і дуже символічно насправді. З великою повагою і вдячністю до цих родин. Це найменше, що ми можемо зробити – це подарувати діткам трошечки радості. За словами волонтерки громадської організації «Волонтери Закарпаття» Анни Дем'ян, відвідали свято та отримали солодкі подарунки близько 400 дітей військовослужбовців. Оксана Ушакова, Леонтій Колишин, Суспільне новини. Вогні ялинки запалили о 17-й годині в Ужгороді на площі Шандора Петефі. Туди прийшли жителі та гості міста. Для них актори Закарпатського академічного обласного театру «Ляльок Бавка» провели концерт. Ялинку встановили за гроші меценатів. Про це Суспільному розповіла начальниця управління молоді та спорту Ужгородської міської ради Алла Чернобук. За її словами, цьогоріч не купляли прикрас та гірлянд. Ялинка цього року у нас буде традиційною, як ви бачите. Вона має висоту 19 метрів, але для оздоблення ми не використовуємо жодних нових іграшок, жодних нових прикрас і ліхтариків. Всі прикраси закуплені ще в 2021 році, так як в країні війна, і ми одноголосно прийняли рішення про те, що кошти з міського бюджету мають бути спрямовані на цілі, які потрібні зараз в умовах війни і максимально на наших захисників, наших військовослужбовців. Що стосується монтажу і встановлення ялинки, то на монтаж та демонтаж не виділялось жодних коштів із міського бюджету. Монтаж і демонтаж ялинки був здійснений за рахунок наших меценатів. У разі блекауту ялинка буде засвідчена від генераторів і альтернативних джерел живлення. Про її режими освітлення ми також будемо анонсувати на сторінці Ужгородської міської ради. Чесно, ну зараз треба, так як вже люди зібралися, а взагалі думаю, що ну краще повременити з цим, то що війна і люди там гибнуть, я вважаю, що краще було б, чесно, із ялинкою хорошо, без, ну якось так, двояко, я не можу сказати точно, цікаво із ялинкою, ну і війна теж. Війна рано чи пізно закінчиться. А дитинство треба зберегти, треба дати радість дітям, щоб вони це і запам'ятали, і все ж таки порадували і себе, і батьків, і батьки згадали своє дитинство. Однозначно треба. Нам треба ялинку, щоб Миколай приходив і за нашу Україну любив, нашу Україну всі, щоб всі діти любили наше щастя і нашу Україну любили. Дивитеся «Суспільне Ужгород». Підписуйтеся на «Суспільне Ужгород» у соцмережах.